Це дуже важливо, абсолютно все відкрите. Це підтримка Державного університету з Флорида. Наші колеги, там Вільма, там наш колега Бішоп, фактично вони акцептували цей проєкт. Ну, на мій погляд, дуже важливий, який ми зробили, це діджиталізація для людей похилого віку. Тобто для людей, які повинні відчувати, що незважаючи на те, що вони пішли на пенсію, вони все-таки там в зоні та уваги, ми маємо можливість дати їм технології, за рахунок яких вони пристосовуються до цього життя. І вони фактично відправили перший там транш, 3164 долара, які перетворили 84 тисячі гривень, з яких 68 тисяч поступились в університети. Інше – це податки. Тепер ми розпочали перший етап, да? Тобто ви навчались, так я розумію? Ви навчались, є спеціальна в Києві, да? Компанія, наскільки я розумію? З Мелітополя, яка якраз займається освітою дорослих. Тобто це специфіка є. Ну, я взагалі хочу сказати, зараз тренд на те, взагалі, що людина з акцента на кількість знань, зробити акцент на те, щоб навчити людину, молоду людину навчатись протягом всього життя, оце є головним. Ми в свій час, коли навчались, нам казали так, оте, що вивчили, цього буде достатньо на там, наступні 40 років. Ну от якраз там 40 років пройшло, я відчуваю, що того, що я вивчав, не так достатньо, як воно є. Тому ми розуміємо так, що сьогодні відбувся перший етап, тобто ви навчались, я сьогодні вручаю вам ці сертифікати, і після цього ви з своїми знаннями фактично вже долучаєтесь безпосередньо до роботи з нашим університетом третього покоління, тобто з людьми, які фактично потребують якраз тих знань і сформованих певних вмінь і навичок. Так? Ну, я звертаюся ще до доктора психологічних наук, професора пані Блінову, яка відомий, знаний фахівець психології. Тому перший етап розпочинаю. Чи є питання, може, до мене? Я все відкрито сказав про кошти, про проєкт, про фінансування і так далі. Тепер... Дякую за можливість. Ні, ну дякую. Виграли. Я дякую проєктному відділу, який допомагав писати цей проєкт, щоб він був акцептований. Не всі ж проєкти приймаються і так далі. Але я дякую команді, яка працює. Тобто я дуже сподіваюся, що далі ви зможете своїми вже знаннями йти, як та кажуть маси, да? То це буде наступний етап. Так? Вірно? Звичайно, звичайно. Це лише один... Ти з Турції нам будеш допомагати. Один із етапів, звичайно. Олександр, і варто зазначити, що бажаючих було більше, ніж кількість місць. Тому ми змушені були відмовити в основному деканам факультетів, при всій повазі, тому що це дуже складно. Тому вам пощастило, що ви дійсно мали участь приймати в такому заході, і сподіваємось, це не останній захід. Восени будуть заходи, які будуть очні, це будуть і майстер-класи, тому ми обов'язково вам повідомимо, додатково і запросимо. Так, кажіть, кому вручаємо? Ну, і давай я сам, давай. Я ще не розучився сертифікат підтверджує, що Блінова Олена Євгеніївна була учасницею ЗУП-вебінару «Особливості навчання людей по похилому віку» 27 травня 2020 року. Тривалось це 2 години. Поздравляю вас, поздравляю. Так, і сподіваюся на нашу співпрацю подальше. Ну, польза якась була, пані Олена? Да? Дійсно, да? Тобто є дійсно напрацювання, інноваційні технології? Так, дуже структурований семінар, структурований, от, і чіткий за логікою викладення і змістовний. Тобто ви вважаєте, що дійсно польза і так далі була? Так, да, і вони таку мають практичну спрямованість, вони практики, вони... Супер. Це, ну, від вас це почути, це значить правильним шляхом йдемо. Валько Наталя Валеріївна була учасницею Zoom-вебінару «Особливості навчання людей похилого віку», який відбувався за кошти американського гранту, да? університету з Флориди. Так. Вау! Володимирова Алла Леонідівна! Є гармонічка наша поліграція. Роботаємо, да? Все, як зрозуміло. Поздравляю. Я думав, що ти сьогодні будеш ще там, ми б вже зараз би завели би. Воїнова Людмила Сергіївна була учасницею зуб-вебінару «Особливості навчання людей по хірургії». Поздравляю вас. Це за кошти гранта
університету з Флориди. Так. Геодаш Любов Павлівна була учасницею зубвебінару «Особливості навчання людей по кіловіду». Поздравляю. Грабовський Юрій Антонович був учасником зум-вебінару «Особливості навчання людей по кіловіду». Я забув на Порушую. Да, успіхів. Ізмайлова Оксана Андріївна була учасницею зубвебінару «Особливості навчання людей похилого віку». Поздравляю. Каткова Віра Володимирівна була учасницею зум-вебінару «Особливості навчання людей похилого віку» і обіцяють не кидати цей проєкт навіть з території Туреччини. Так. Лівакіна Тетяна Васильівна була учасницею зум-вебінару «Особливості навчання людей похилого віку». Поздравляю! Ліміщук Олександр Ігорь, вау, ти і тут успів. Був учасником зум-вебінару. Поздравляю! Орлова Наталія Васильівна була учасницею зум-вебінару «Особливості навчання людей похилого віку». Поздравляю! Риженко Ірина Миколаївна була учасницею зум-вебінару «Особливості навчання людей похилого віку». Так, я так думаю, що наш менеджмент ще буде кращим. Ще. Дякую. Ні, я, кстати, хочу сказати, це дійсно напрямок взагалі окремий менеджмент роботи з людьми з похилого віку і так далі. Бо він включає дуже багато чого. Специфіка організації роботи, взаємодії, комунікації і так далі, абсолютно інше. Ревенка Євгенія Сергіївна була учасницею зум-вебінару «Особливості навчання людей похилого віку», обіцяє залишатися працювати в відділі, да? Проєктному, давай. Промай. Так? Шміло Ольга Володимирівна була учасницею. Вау, коли ти успів, я думав, що на роботу не ходиш. «Особливості навчання людей похилого віку». Поздравляю. Все? Хорошо. Я, в общем, я действительно реально надеюсь, что мы стартанули, у нас это получится. И, честно скажу, теперь как ректор, хочу сказать, не как держатель этого гранта. И действительно очень хотелось бы, чтобы мы стартанули, раскрутились. И университеты, мне кажется, все-таки власти дойдет, что этим направлением должны заниматься университеты. Вот как в Польше, там, как в Германии, в Швеции и так далее, вы знаете, насколько там мощно вот это движение связано. И в основном эти программы университета третьего поколения не базируются на базе университета. Поэтому я дуже сподіваюся, що нам дасть це запустити. Воно вже йде, але мені здається, що з такою командою ми це зробимо. Так? Так, так. Все, поздравляю вас і до зустрічі. Дякую. Дякую. Надіжда і любов. Все, щасливо.